На засідання прийшли містяни, незадоволені тарифом. Рішенням виконкому він становить 18 гривень 50 копійок за водопостачання, 32 гривні за водовідведення. Абоненти сплачуватимуть за таким тарифом з 1 січня. Що я можу сказати? Зараз, якщо ще піднімуть, то ми, пенсіонери, вимремо тут в Снігурівці. Це чесно, ми просто йде на виживання. Цей тариф затвердили на засіданні місцевого виконкому 4 грудня. Тоді на погодження винесли інші цифри – 19 гривень та 39,90. Але встановили 18,50 та 32 гривні. Перше. Скасування рішення Снігирівського виконкому від 04.12.2019 року щодо затвердження тарифу з водопостачання та водовідведення комунальним підприємством «Снігирівський комунальник», які вступають в дію з 01.01.2020 року. Як формується тариф та які складові на нього впливають, пояснює начальник комунального підприємства «Снігурівський комунальник» Георгій Мамоненко. У 2019 році зробили коригування, змінили ціни, так як всі затратні частини ростуть. Ми зробили ціни, зміну на мінімальну заробітну плату та електроенергію. У нас була перевірка Держспоживслужби, яка нас зобов'язала зробити повний перерахунок тарифу і довести його до обґрунтованого рівня. Що ми і зробили? Тариф по водовідведенню склав 39 гривень 89 копійок, по водопостачанню 19 гривень. Питання скасування тарифу до порядку денного внесли під час сесії. Рішення голосування за 9, проти 7, утримались 5. Рішення не прийнято. Різницю між тарифами 18,50, 19 та 32,39 комунальному підприємству компенсуватимуть з міського бюджету. Таке рішення підтримала більшість депутатів під час голосування, в якому обсязі вирішуватимуть під час прийняття бюджету. Це не так вирішить проблеми підприємства, як зменшить навантаження на населення по воді та водовідведенню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.